50 років, тобто півстоліття разом. Недарма у народі цю дату називають золотою. Вона є дійсно справжнім життєвим скарбом. Наших золотих молодят Володимира Дмитровича та Катерину Іванівну Станко на власному подвір'ї у селі Міщанка зустрічало чимало людей, серед яких найцінніші у їхньому житті – доньки, онучки, правнук, близькі родичі та друзі. Ще зранку Володимира та Катерину Станко привітали представники благодійного фонду імені Олексія Ставніцера. Трохи згодом, відразу після карантину, до поздоровлень приєднається і керівництво Визирської сільської ради. А поки біля оселі наших ювілярів зібралося багато гостей, не забули і про давні традиції, символи достатку та добробуту. Посипали ювілярів зерном та грошима. І як же ж без весільного короваю? Він тут теж був. За традицією також погодували одне одного весільним короваєм. Після цього молодят запросили на символічну перереєстрацію шлюбу на наступні 50 років. Согласны ли вы на продление семейных уз с правом называться мужем, отцом, тестем, дедушкой и прадедушкой? Даете ли вы обещание прожить в новом продленном браке еще 50 лет? Сколько? 50. Ого, тебе не будет 132 всего. Можно и 132. Ну давайте. Саме свято влаштували просто неба, адже погода цьому повністю сприяла. Перед тим, як сісти за весільний стіл, гості привітали наречених та зробили з ними пам'ятне фото. Далі, під гучні аплодисменти, Володимир та Катерина Станко вирушили до своїх почесних місць. Першою з привітальним словом на адресу ювілярів підняла свій келих їх донька Лілія. Звісно ж, пролунало і традиційне гірко. Після цього до поздоровлень один за одним долучилися інші родичі, друзі та куми. Первый. Боже мой, спасибо. На долгую память. Спасибо. Спасибо. И внукам, и детям. Спасибо. Здоровья, всего самого хорошего. А это пеленки вам на будущее. Яке ж весілля без першого танцю нареченої та нареченого? На середину подвір'я під звуки романтичної мелодії виходять наші ювіляри. Секретами щасливого сімейного життя з нашою знімальною групою поділилися ювіляри Володимир та Катерина Станко. Саме більше до нас слухає жінку. Ну а ви як чоловік, будь ласка, скажіть щось таке, як ви вважаєте за потрібне. Ну, понімаєш. Уступати друг другу. Так, і мені уступати друг другу. Дружина Володимира Катерина Станко досі дуже яскраво пам'ятає свої глибокі почуття у перший день весілля 50 років тому. Порівнює враження того часу з сьогоднішньою подією. Тогда мы были молодые, совершенно другие были, знаете, ощущения. А сейчас возраст пришел к тому, что надо уже прислушиваться к детям. Пусть дети нам дорогу дают. То есть, ну, уважение, огромное им спасибо детям, внукам. Благодаря них и мы живем так долго вместе. Кума наших ювілярів Тетяна Зайкіна, вона також і подруга дитинства, до речі, була присутня на весіллі Володимира та Катерини 50 років тому. Згадує наступне. У ті роки весілля були трішки по-другому. Якщо жених і невеста жили в одному селі, була півдня у невести свадьба, потім йшли до жениха. Як наші теперішні молоді, невеста жила в Свердлові, а жених тут у Міщанки, то субота була у Свердлова у невести, а вже в неділю свадьба була тут у Міщанки. Була на святі ще одна людина, яка теж була на першому весіллі. І хоча була вона ще зовсім маленькою, все одно дуже добре пам'ятає той чудовий день. Ірина – двоюрідна сестра Катерини Станко. Мені було 5 років, я гуляла на свадьбі. Свадьба була в Свердлово, в огороді стояв великий шалаш, гостей було 100 чоловік десь, була жива музика. Катя ще говорила, вони заплатили 220 рублів на ці времена. В общем, за живую музыку, за ансамбль. Найдорожче багатство Володимира та Катерини Станко – це їх велика родина. Своїм дітям вони прищепили найкращі людські якості, продовжує донька Лілія Завірюха. Прежде всего доброта, уважение к старшему поколению, ну, к бабушкам, прабабушкам, понимание, наверное, какой-то народной культуры нашей. Они душа компании. У нас всегда был полный дом людей,
Они любят собираться. Папа играет на гармошке, на баяне, на аккордеоне. И в детстве, когда мы были маленькие с сестрой, у нас, значит, был бубен, были ложки деревянные, и у нас были шумные компании. Значит, сестра была маленькая, играла на ложках, я на бубне, папа на гармошке. Інша донька Галина Осипенко завдячує своїм батькам за найкраще виховання. З малих лет прививали нам любов к большой семье, любов к детям, гостеприимность, уют, еще здоровье, чтобы они радовали нас, чтобы было кому приехать хотя бы в выходные. Ну, любви им. Онука Інна з самого дитинства була поруч з бабусею та дідусем. Від щирого серця завдячує за ці найдорожчі роки. Бабушка с дедушкой меня вырастили. Я им заменяю третью дочку младшую. Бабушка меня постоянно в детстве брала с собой на работу. Я благодарна им огромное, большущее спасибо за воспитание. Они вырастили меня, они мне дали знания, они подарили мне шикарный дом. Они мне все дали, крышу над головой. Поэтому мы устроили им такой замечательный праздник. Середня онука Володимира та Катерини Станко Вероніка, до речі, з малесенькою Вікторією на руках, наймолодшою онукою наших ювілярів, також у захваті від своїх дідуся та бабусі. Я з самого дитинства здесь, лет 7, все дитинство здесь провела з бабушкою. Дідусь такой заводной завжди був. Вони добрі дуже. Нікому ніколи не відказують, завжди можуть допомогти. Великий стіл з різноманітними смаколиками, гарні страви, тепла літня погода сприяли чудовому настрою, щирим спілкуванням у колі близьких людей. Друзі та родичі вітають Володимира та Катерину Станко з поважною датою їх спільного життя. Продовжує Юрій, чоловік племінниці, подружжя Станко. Дуже багато вже знаком. Дуже імпонує те, що дуже веселі люди. Завжди в любові не унивають ніколи. Ну что, здоровья им пожелать, счастья и детям ихним. Ну, чтобы они такими, как оставались, такие, как есть. Мы их очень любим. Двоюрідний брат Катерини Станко Володимир та його дружина Юліана з великим задоволенням долучаються до щирих привітань. Щоб у них було море здоров'я, щоб вони за здоров'я покупали все-таки деньги. Настільки було б багато здоров'я. Счастья, любви, они большие умнички, конечно, у них огромная семья, я просто горжусь этой семьей на самом деле. Внуки, дети, Катя, Вова, молодцы, просто счастья, любви и здоровья. Свято тривало аж до темряви. Запальні танці, багато приємних спогадів та розмов про плани на майбутнє. Був і традиційний весільний торт та навіть гучний феєрверк. Колектив телеканалу «Тістове» приєднується до щирих вітань на адресу ювілярів та має наміри відвідати їх на наступну круглу дату. Зі святом вас!